Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. Завтра, 28 листопада, з 9 ранку в Україні вводять воєнний стан у 10 областях. Тернопільщина сюди не входить. Воєнний стан вводять у Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській і Херсонській областях. Учора о 21:30 у Верховній Раді 276 депутатів із 330 народних обранців проголосували за. Усі 8 депутатів від Тернопільщини підтримали проголошення воєнного стану. На сьогоднішній день кожен відповідальна людина, відповідальний політик повинен голосувати однозначно за впровадження військового стану, тому що ми вперше вже чітко, абсолютно зрозуміло бачимо пряму агресію Російської Федерації під російськими прапорами по відношенню до українських збройних сил. Тому однозначно, що ми повинні як країна продемонструвати абсолютно чітку позицію щодо тої ситуації, яка має місце на сьогоднішній день. Якщо це одноразова акція, то тоді через 30 днів фактично країна може перейти до звичайного режиму. І, власне, парламент зміг би тоді дати старт виборчій кампанії президентських виборів. Воєнний стан триватиме 30 днів до 27 грудня. Як зміниться життя людей під час воєнного стану, прокоментував на засіданні Олександр Турчинов. Воєнний стан однаковий для всіх країн. Нема особливості України. І відповідно до міжнародної практики, в умовах введення воєнного стану інформується Організація Об'єднаних Націй про тимчасове обмеження прав і свобод громадян. Причому президент наполягає, що це не буде загальне імперативне обмеження, тільки там, де будуть відбуватись військові дії. Що стосується освіти, коли буде загроза дітям, будуть закривати школи. Коли будуть необхідно закривати підприємства, будуть закриватись підприємства. Чітке обмеження прав і свобод зафіксовано в 8 статті закону, на який я посилаюсь. Зазначу, в неділю 25 листопада українська корабельна група намагалася пройти через Керченську протоку до Маріуполя, повідомив речник військово-морських сил Олег Чалик. За добу лікарі швидкої допомоги в області 500 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 168 викликів і госпіталізували 30 людей. За ніч у місті було 73 виклики і госпіталізували 12 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди звертались через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старша лікар зміни Вікторія Андріуці. У зв'язку із ремонтними роботами сьогодні не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя, а саме з 9 години до 13 за адресами вулиця Оболоня 3, 3А Анатолія Живова, 11А7В43 та на вулиці Стадникової 1-42. А з 9.30 до 13 години за адресами вулиця Ярослава Стецька, Стрімка, Князя Острозького 47, вулиця Шпитальна 20-29. Про це нам повідомила керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні о 13 годині у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбудеться вечір реквієм до Дня пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років. Згадати все, щоб пам'ятати нащадки, повідомила завідувач відділу читального залу обласної бібліотеки для молоді Олена Кізякова. На заході читатимуть вірші, розповідатимуть про Голодомор. Також будуть представлені книжки і періодичні видання, які зберігаються у фондах бібліотеки. Ця інформація завершує наш випуск. Зустрінемося із новинами уже о 8:30.